Цього року виповнюється 130 років від дня народження народного художника України, засновника Закарпатської школи живопису Йосипа Йосиповича Бакшая. Майбутній художник народився в селі Кобилецька Поляна Рахівського району Закарпатської області. Його дід, батько та рідний брат були греко-католицькими священниками. У сім'ї всі захоплювалися мистецтвом, музикою і живописом. Середню освіту Йосип Бакшай здобув у Мукачівській гімназії, де малюнок викладав Цібер Калмар. Протягом 1910-1914 років він навчався на педагогічному відділенні Будапештської академії мистецтв. Викладачем з фахових дисциплін у Йосипа Бакшая був відомий угорський живописець Імре Ревес. Після закінчення навчання в академії в перший день війни, 1 серпня 1914 року, Йосипа Бакшая мобілізували рядовим вояком Австро-Угорської армії. А 24 березня 1915 року він потрапив у полон до російської армії. Після півторарічних поневірянь у Туркестані, проїздом через Бухару, Самарканд, Піски, Каспію, його перевели в Центральну Україну. У селі Куцеволька Катеринославської губернії поміщик Грабовський надав у розпорядження художника бібліотеку, забезпечив його олійними фарбами. Тут Йосип Бакшай мав змогу писати українські краєвиди, жанрові композиції, спілкуватися з українськими селянами та їх дітьми. Навесні 1918 року Йосип Бакшай повернувся з полону на Закарпаття і розпочав педагогічну діяльність в Ужгородській гражданській школі, а з 1919 року – в Ужгородській реальній гімназії, в якій пропрацював безперервно до 1945 року. Учні його дуже любили і шанували. Весь цей час він займався творчістю, в основному пейзажним живописом, виконував натюрморти, вирішував теми з народного життя, писав портрети релігійних і громадських діячів. Досягав особливих успіхів у церковному малярстві. Поряд з творчою і педагогічною діяльністю Йосип Бакшай брав активну участь у заснуванні просвіти. 1920 рік. У роботі творчих виставок у рамках клубу художників Підкарпатської Русі 1921 рік з метою вдосконалення майстерності здійснив поїздки в Італію, Німеччину, Югославію, Далмацію та Францію. Найбільше захоплення в Йосипа Бакшая викликали твори Батісти Ціполо та Фріца фон Уде. І вже в 20-х роках Йосип Йосипович виставляє свої твори на виставках у містах Чехословацької республіки – Празі, Брно, Братиславі. Підсумком творчих пошуків художника цього періоду стала його перша персональна виставка у Празі в 1926 році. Великою мрією Йосипа Бакшая та його друга, художника Адальберта Ерделі, було виховати молоде покоління художників, закоханих в свою справу. І у 1927 році вони організували в Ужгороді публічну школу малювання, яка поклала початок створенню Закарпатської художньої школи живопису, самобутнього явища на теренах вітчизняного мистецтва. Закарпаття – земля живописних гірських вершин, дзвінких річок та старовинних пам'яток архітектури та багатих народних традицій. Разом з цим ця територія тривалий час була у складі Австро-Угорщини, яка славилася своїми традиціями, в тому числі і живописними. Художники Закарпаття мали змогу відвідати найкращі музеї та отримати освіту в кращих закладах освіти Європи. На вчителя рівняються, його наслідують. Йосип Бакшай та Адальберт Ерделі прагнули поділитися з учнями своїми знаннями та досвідом. Все це разом і сформувало таке яскраве мистецьке явище, як Закарпатська художня школа. І як результат,
У 20-30-х роках ХХ століття в Закарпатті сформувалась і діяла ціла плеяда талановитих художників. Андрій Коцка, Золтан Шолтас, Василь Габда, Антон Кашай та інші, яких навчали Йосип Бакшай та Адельберт Ерделі. З 1946 по 1951 рік Йосип Йосипович викладав в Ужгородському державному художньо-прикладному училищі, а в 1951 році Йосипа Бакшая запрошують до новоствореного інституту прикладного та декоративного мистецтва у Львові, де він працював до 1957 року. В цей період, а також у 1960-70-х роках твори майстра виставлялися практично на всіх значних виставках, які відбувалися в Україні та Радянському Союзі. Також Йосип Бакшай за свою творчу діяльність отримує звання заслуженого діяча мистецтв з 1951 року, члена-кореспондента Академії мистецтв, народного художника України 1960 рік та СРСР 1963 рік. Помер художник після тривалої хвороби 19 жовтня 1975 року в місті Ужгород, де й похований на міському кладовищі Кальварія. За особливі заслуги в розвитку Закарпатської художньої школи ім'я Йосипа Бакшая присвоєно Закарпатському обласному художньому музею в місті Ужгород з 1990 року. Музей знаходиться в приміщенні колишнього ужгородського жупанату, резиденція мера або губернатора, де його колекція нараховує більше 5 тисяч експонатів. Директором Закарпатського обласного художнього музею є Франциск Ерфан, онук Йосипа Бакшая. Син митця, якого теж звали Йосип Йосипович Бакшай, 1930-2002 рік, був також художником. Мальовнича природа Закарпаття вабить художників у будь-який порі року. Влітку і восени край буяє фантастичною яскравістю барв, взимку – коштовним блиском снігу, а весна чарує першими пролісками. Пейзаж «Сухий потік», який Йосип Бакшай написав у 1967 році, знаходиться в колекції Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Маленьке озерце, поряд з яким дерева з яскравими кронами, дві постаті та гори вдалині. Художник дуже любив на своїх картинах зображати осінь, пору року, сповнену яскравих барв листя, і разом з тим і певної зимової прохолоди. Тому у мистецтвознавців виник термін «бакшаївська осінь». Пейзажі Йосипа Бакшая вабили і продовжують вабити поціновувачів мистецтва.